Катерина з Данилу є одна жінка, сама запропонувала у себе у домі зробити музей. Це звізда у нас є. Звізда. Тут слідувати. Вертепа того. То можна обозняти, а можна зняти. Бралося сито. Далі на то сито наліпляли, люди всякого от собі обробляли. От так назвали звізда. Ішли, як у нас, наприклад, в Сокринці співали, коли звізда ясна, з неба засвітила, так крутять, тоді діва причиста, ясна породив. Доспівують пісню, кажуть, вінчує, пане Гасятка, попровадити в здоров'ю щастю, другися дочекати. Ну і там вже пан Газда, який дає кошти, там гроші. Так що от із таким у нас називали звізди, йдеме звіздов кулядувати. А то вертеп, ну то май великий був, ну це малий такий. Ви б могли май розказати, ви май пам'ятаєте, ото як ото там було давно. Цікаво. Понавішують кандирі, то колокольчику купити не можна було, а кандирянки візьмуть, жестяні банки, накрав там каміння і то ходять так гу-гу-гу-гу, це на ньому то учи, так. І це на свадьбу курагов. Дівчата вішали ленти. Кураговля. Давно, коли се готувало весілля, то так звані вечором перед весіллям збиралися гуски, називали. Так? У вас теж це так називали, гуски. І от під час гусок тих, там це збирали дівчата, хлопці, і вони от робили так звані кураговлю. Кураговлю. Ну, то було прекрасно, то дівчата ленти несли, то гуски. Це в кураголю ходив староста або дружба. Дружба. Староста з готу. Ну, у нас староста теж ходив так. Носить на собі. І коли фотографували, стали всі там було, треба так піднімати кураголю. Коли йшли вже вулицю, то гей, кураголю йде, там співають всякі пісні народні. І так ото з тим іде там, коло, ну тут не чути колокольчика, а часто клали так, щоб чути мали, було, мали, не чути. Це, ну це так, ото йшли цілу дорогу, то... Два клали, ну, три! Так що таке все ще залишило. Ну але були випадки, наприклад, коли молодий або молода помирали. Переважно молодий, молодий. І кураголю несли до церкви. У нас у старої церкві, у Сокринниці ще так і стало. Умер був хлопець молодий, мав уже ся одружувати. Перед тим десь там, навіть півроку, якщо вони вже все пообіцяли, що мають одружити, то на похороні мав бути курагу. Тобто теж, і далі той курагу несли до церкви і клали на стіну. Мама з першу раз лише наліплювала, золото брала, так робила, перші яйця такі, що були вже пусті. До того часу не було їх тут у нас. А далі вона думає, як би то ще краще зробити. Перше от почала такі машлики робити далі, моя мама. А у середині ще додавали ми просо. І то так воно цікаво, так. Я продавав сам ще тоді. Ще ніхто, на базарі ніхто не мав такі яйця з машликами. Хоча тепер вже може хоч кого-то говорити, але я можу сказати, то іменно почалося від нас.